Працівники ДСНС закликають черкащан бути обачними з вогнем. Аби попередити трагедії, рятувальники проводять рейди серед населення та закликають не провокувати пожежі у природних екосистемах області. Зокрема, за теперішніх кліматичних умов небезпечно випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'яній підстілці. Неконтрольоване горіння сухостою може пошкодити природі. Це і знищення родючого шару ґрунту та загибель лісових мешканців. Якщо ж стали свідком пожежі, одразу телефонуйте за номером 101.